якимось там бензин ніхто не зберігав. Перемінь. Давай. Я не знаю, що це. Я не знаю, що це за снятка пожежі. Знаєш, що це буде. А что, забрала ее? Mm-hmm.
можна буде. Або якщо вони будуть робити, наприклад, через інститут. Я тут готова. А ты что? Что мы будем? 52. Yeah, I'm going to go.